Миколаївщина – один із п'яти найбільш зруйнованих регіонів України. У Баштанському і Миколаївському районах є села, які окупанти майже зрівняли з землею. Попри це, там живуть люди. В яких умовах мешкають, чому не їдуть та чи є надія на краще життя, дізнавався Олександр Матюшенко. Спустошені вулиці, розбиті будинки та пронизлива тиша. Це про село Благодатне Миколаївської області, яке торік було понад 9 місяців під постійними російськими обстрілами. До Великої війни Благодатне було фермерським селом. Тут було 7 вулиць, де мешкали 300 людей. Нині тут немає жодного неушкодженого будинку. Більшість вже зруйновані вщент. Місцева жителька Тетяна показує, що лишилося від її подвір'я. Ось хата моя. Оце моя хата, бачите, що сталося, згоріло. Воно сараї. Ось, диви, сараї. Три корови, двоє телят, 12 поросят. Оце все, всього, це все оставили. Оце що осталось. Жінка залишається жити у розбитій хаті, попри те, що тут немає жодних умов. Тут такі сквозняки, воно, як спати. Оце сплю, сквозняки, бачите, які сквозняки? Тут воно. Тут стінка теж, ось оця, де пленка стоїть. Оце все я сама заліпила. А там теж заліпила, бо сквозняк уже так дує, теж не знаю, коли в понеділок, мабуть, буду мазати ту стінку, бо там ще вугол геть повністю видно. Це так живу, отут сплю. На сусідній вулиці мешкають Тетяна з чоловіком Петром. Попри те, що у березні торік ворожі снаряди пролітали майже щодня над головою, виїжджати відмовлялися. Але один із них влучив у їхній будинок. Тоді вирішили евакуюватися. Але тільки-но з ЗСУ прогнали окупантів подалі, одразу повернулися. Та довелося розміновувати чи не кожен метр. Ось, через верх сюди, у ванну, через верх. Бо тут снаряди ми виносили, ми МЧСників визивали, тому що тут вони прям торчали, прям тут. Ми вже місяць тут прожили, я не бачила, а потім вже як зайшла сюди, я глянула, а воно лежить усе. Визвали, звісно, сказали, що зірване, слава Богу. Ну, так кажу, якби не зірване, то б уже сама полетіла. Допоки українські війська не визвали правобережжя Дніпра, Богдатне залишалося на лінії зіткнення. До листопада минулого року окупанти постійно накривали його вогнем із різних видів зброї. А навесні до села почали повертатися фермери. Один із них – Костянтин. З ще двома сусідами поки що мешкають у вцілілому гаражі. Але попри те, що земля всіяна мінами, змогли засіяти ділянки полів. Тепер збирають врожай. Посіяли трохи, там небагато, ну таке, щоб хоч вижати цю зиму. Врожай хоч є, він же не почомся. Що ж ті, блін, 3 000 за тонну. Держимо трохи свиней, трохи дві корови, там трохи казанят, навіть маленькі. Ну, таке, помаленьку поки, а там Бог його знає. Попри суцільні руїни, щомісяця мешканців у Благодатному більшає. Повертаються ті, хто не знайшов себе в інших місцях. Потроху починають відновлювати домівки. Микола з дружиною тимчасово обладнали для проживання літню кухню. Чому вернулися? Тому що виросли тут, тому що маємо бути тут. Виросли, нема куди нам діватися, де у нас, у батьків все зруйновано. У нас було 3 будинки, в одної матусі, в другої. І ми залишились взагалі, як то кажуть, вся сім'я без житла. Плануємо відремонтувати будинок і забрати батьків з міста, бо в місті також винаймаємо житло, бо немає куди їх привезти, як бачите, умови геть тісненькі. Перспектива є завжди. Стремитися до цього треба. Оце факт. І той, хто має бажання, той має завжди перспективу. Попри обстеження села піротехніками, небезпека все одно залишається. За оцінками місцевої військової адміністрації, населений пункт зруйнований на 95%. Із соцоб'єктів нічого не лишилося. Нічого. Школа, дитсадок розвалені, сільський клуб розвалений, приміщення магазину розвалене, аптека, яка тут була... І з пунктом здоров'я теж розвалена. Тобто на дану секунду тут нічого не лишилося. Місцева влада вже відновила у селі електрику, організовують підвіз води. Разом із волонтерами намагаються забезпечувати жителів харчами. Але сподіваються на допомогу держави у відновленні будинків, розраховуючи найменше на будівельні матеріали. Запевняють, працювати вміють добре, тож руки не складатимуть. Олександр Матюшенко, Роман Базик, Катерина Рупташ, Миколаївська область, 5 канал. Влучний постріл за загиблого командира. На Дніпропетровщині артилеристи змагалися у вмінні влучно стріляти. Змагання влаштували на честь загиблого командира 25-ї повітряно-десантної Січеславської бригади Віталія Бохонька. Він повний кавалер ордена Богдана Хмельницького. Усі 3 відзнаки отримав за життя, а звання Героя України посмертно.
полігоні бійці з різних військових підрозділів. Змагаються у стрільбі з пістолетів, автоматів та помпових рушниць. Важливі параметри – не лише влучність, а й швидкість. Актуальні, вони заглибляються військовослужбовців, ну, прилюби. Тому що вміння швидко прицілитись, зробити це точно і зробити це швидше, ніж противник – це дуже вагома навичка. Однак не варто забувати, що зараз війна артилерії в основному. Тому уміння вузькопрофільні, але вони пригодяться однозначно. Снайпер Віталій боронить країну від ворогів уже четвертий рік. Каже, на полігоні серед фахівців почувається як на відпочинку. Супротивники дуже сильні. Щодо змагання, це дуже бадьорече. Є якісь вільні хвилини, щоб відірватися від війни, просто відпочити від неї, позмагатися з професіоналами. Турнір стрільців зорганізували побратими та командування 25-ї окремої повітряно-десантної з Числавської бригади. На честь загиблого командира Віталія Бохонка на позивний Гектор. Завжди спокійною, усміхненою людиною. Таким ми запам'ятали його назавжди. Слава Україні! Героям слава! Гектор присвятив військовій службі останні 9 років свого життя. Боронив Донбас у найгарячіших точках. Улітку торік, під час виконання бойового завдання поблизу Лисичанська, Віталій Бохонок був тяжко поранений. Врятувати 31-річного командира не вдалося. Знаючи на те, що жива сила противника переважала, майор Бохонок вміло командував основними силами батальйону і резерву, що дозволило батальйону в цілому отримати лінію оборони. Командир роти Олександр Тимощук нині лікується після тяжкого поранення. Але про Гектора згадує з повагою і гордістю. Каже, комбат був прикладом для бійців. Благодаря, якби так би сказати, здібностям Гектора, як командира, як керівника, як військового, дуже часто получалось так, що ми виходили з тяжких ситуацій з мінімальними втратами, виконавши бойове завдання. Поряд з учасниками змагань та побратимами Віталія Бохонка – його мати та дружина. Жінки досі не змиряться з утратою, але вважають, що змагання на його честь не дадуть забути подвиги комбата. Ці змагання для мене – це дійсно дуже-дуже і приємний, і такий і болючий день, тому що знову спогади про це, але це вшанування його пам'яті. Він гідний того, тому що це просто людина, яка прийшла на цей світ для того, щоб захищати Україну, для того, щоб показати своїм прикладом, яким може бути офіцер, який дійсно робив, а не просто говорив. Він завжди діяв. Організатори стрілецьких змагань планують проводити їх регулярно.